стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Мої вітання, я Ірина Котлярова. На часі новини від СТС. Журналісти нашої редакції готові розказати про важливе за цей день. Далі коротко про головне. Звільнення бранців 73 полонених українців повернулися на батьківщину. Новації 2018. Зміни у різних сферах життя приготував українцям наступний рік. Передноворічний ярмарок. Що купують у Сумах до святкового столу? Після місяців очікування та десятків невдалих перемовин масштабний обмін полоненими таки відбувся. Цього Україна чекала понад рік. За попередньою домовленістю, українська влада мала передати бойовикам більше 300 утриманих, а бойовики – 74. В кінцевому результаті на підконтрольну Україні території повернулися 73 особи, серед яких кіборг з Роменщини Олександр Морозов. До бойовиків повернулися 233 людини. Як все відбувалося – далі в сюжеті. Обмін полоненими між українською стороною і так званими ЛНР та ДНР тривав із вчорашнього ранку на Донбасі поблизу окупованої Горлівки. 73 українці, які перебували у полоні проросійських бойовиків, повернулися на підконтрольну Україною територію. Хтось із них провів кілька місяців у підвалах в'язниці бойовиків, а хтось – кілька років. Від повернення на мирну територію України з полону бойовиків відмовилась одна жінка, у якої у Донецьку мешкає родина. В обмін за наших до так званих республік віддали 233 ув'язнених. Просили вони більше. Загальна цифра тих, що мала б віддати Україна, сягала 300. Проте кілька десятків людей просто відмовились. Ні, я туди не поїду, я повертаюся в Одесу. Таких, як я думаю, ну, набереться чоловік, мабуть, 15, може бути. Звільнення бранців стало можливим завдяки домовленостям тристоронньої контактної групи, а також зусиллям багатьох міжнародних партнерів та уряду України. Ті, хто залишається в Макіївській колонії, їх сьогодні вивозять на СІЗО. Сережа, Богдан. Саша, ми обов'язково вас заберемо, ми обіцяємо, правда? Там ще Максим Тіарєнкер. Ми заберемо. Рома Пісанєс. Ми заберемо обов'язково. Україна бореться за вас. Ми обов'язково заберемо. Ми обіцяємо, правда? Після обміну із зони АТО звільнених бранців 9 гелікоптерами перевезли до Харківського аеропорту, де на них чекав літак до Києва. Утім, трохи там затрималися. На литовищі колишнім бранцям влаштували офіційні вітання. Готові зустрічати хлопців і в Борисполі серед звільнених з полону кіборг з Роменщини Олександр Морозов. Олександр перебував у неволі з 2015 року. Рідні бійця вже в очікуванні зустрічі. Ми приїхали до Морозова Олександра Олександровича, військовополонений. Сьогодні побачимо його. Дзвонив, просив пробачення за те, що я, скажімо, стала другою. Ну, в телефонній розмові, оскільки першим був президент. Нарешті із Харкова прибули два літаки до міжнародного аеропорту Бориспіль зі звільненими з полону українськими громадянами. До Києва прибула лише частина звільнених, інша лишилася в Харкові, щоб звідти роз'їхатися по домівках. Квіти, плакати, теплі обійми та сльози на очах – так зустрічали наших героїв. Повернулися додому нашими з вами зусиллями. Зустрічайте! Свято вас! З наступаючим Новим роком і з нашою великою перемогою! Наразі хлопців відправили на обстеження та за необхідності на лікування. Тетяна Корнієнко, новини СТС. Трудове рабство – одна із найпоширеніших форм у сфері торгівлі людьми. Українці потрапляють у цю пастку досить часто. За останні кілька років найчастіше жертвами стали саме чоловіки, які шукали роботу за кордоном та потрапили у справжнє трудове рабство. Реальні історії людей, яким вдалося звільнитися з полону і розпочати життя з чистого аркуша. Ексклюзивний матеріал дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
У скрутні роки для українців кожен заробляє, як прийдеться. Почасти годувати сім'ї доводиться саме чоловікам. Вони кажуть, вимушені шукати, бодай, якісь вакансії за кордоном. Для мешканців Сумщини найпростіше виїхати до сусідньої Росії. Не секрет, що пол Сум где-то заробляє за границею. Я попав в Росію. Відверті історії чоловіків, які розказують про життя у трудовому рабстві, досить схожі. Обіцяють одне, по приїзду ситуація геть інша. Починаючи із умов, у яких доводиться жити робітникам. Якби жили в бараках пластикових, ну бараках. На цю квадратуру загнати стільки людей – це була жесть. Повірте мені. Ми там і кашляли, і боліли. Людям не дають можливості покинути територію, куди їх поселили. Ми працювали в воїнській часті, от реальна воїнська часть, яку ми не мали права навіть туди виїхати. Або ж забирають документи, аби, мовляв, офіційно оформити трудові відносини. Попросив роботодатель документи на оформлення документів на роботу там, в Москві, ну, щоб офіційно. І не повертали їх на протязі там двох і більше місяців. Грошей на такій роботі не платять взагалі, або ж дають копійки, аби вистачало тільки на їжу. Гачок обіцянок досить довго може тримати людину, адже та чекає уже чесно зароблених грошей. От, ребята, потерпіть, неділя-дві ми вам віддадимо. Неділя-дві, а ну ж, у нас народ як, обіцянням привик вірити. Повернутися додому без грошей наважиться не кожен заробітчанин. А подекуди вибратись із місця, де живеш – надто складна задача. Максим із друзями жив у закритій квартирі на 14-му поверсі. Мені прийшлося вилізати з балкона на балкон, к сусідам проситися, щоб обратитися в посольство України в Російській Федерації. Повернутися живим – це уже перемога для тих, хто постраждав унаслідок торгівлі людьми, побувавши у трудовому рабстві. В Україні кожен може звернутися до міжнародної організації з протидії торгівлі людьми. Її філіал є і у Сумах. Мешканцям Сум і Сумщини можна звертатися до професійної ліги соціальних працівників Сумщини за номером 063-149-4903. Тут готові надати всебічну допомогу. При помощі цієї організації я приобрел первоначальний інструмент, там перфоратор, болгарку, там дрельки, такої, ну, нормальний інструмент, тобто там не уровень, не шпатель, а іменно електроінструмент, і почав працювати тут. Допомагають не грошима, а необхідним інструментом, аби кожен міг працювати, робити, що вміє, і заробляти гроші на батьківщині. Не вірив, що як це, вроді, ну, так сказати, прийдеш і тобі допоможуть. Ну, оказалося, в самом ділі допомагають, да. Запобігти трудовому рабству простіше, ніж рятуватися з нього. В Україні діє безкоштовна цілодобова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527 з мобільного. Альона Щербакова та Олександр Олексієнко. Новини СТС. Зарплати нові, вихід на пенсію відкладається, ліки стають доступнішими, а ціни та штрафи для населення збільшуються. Що приготував українцям новий 2018 рік, дізнаєтесь вже за мить. У новому році збільшиться мінімальна зарплата. Вона встановлена на рівні 3723 гривні. До того ж, планується підвищення зарплат вчителям. Вони отримуватимуть у середньому на чверть більше. Зарплати збільшаться у військових. Посадовий оклад залежатиме від прожиткового мінімуму. А от вихід на пенсію відкладається. З січня 2018-го піти на пенсію зможуть 60-річні люди, що мають не менше 25 років страхового стажу. Також з нового року українців зобов'яжуть сортувати сміття за видами матеріалів. Органіка, метал, скло, пластик та папір. За задумом, у дворах повинні стояти окремі контейнери для кожного виду сміття. Сортувати його повинні самі українці. Зміни чекають і автомобілістів. З 1 січня дозволений швидкісний режим зменшиться з 60 до 50 км на годину. Якщо перевищення швидкості буде більшим, ніж 50 км на годину, штраф становитиме 3400 гривень. А от курцям у 2018-му доведеться витрачати більше коштів, ніж цього року. Нардепи ухвалили зміни до податкового кодексу, за якими акциз на тютюн зросте. Підвищення ставки позначиться і на роздрібній ціні сигарет. Вони здорожчають на 2-7 гривень, залежно від марки.
марки та виробника. Ціна на сигарети буде зростати поступово аж до 2025 року. Фахівці прогнозують, що середня вартість пачки цигарок при стабільному курсі євро буде не менше 90 гривень. Зміни відбудуться у програмі «Доступні ліки». У 2018 році безоплатних ліків стане більше. Мова йде про доповнення програми ще двома діючими речовинами для лікування серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Оксана Щербак, новини СТС. Ціни на продукти зростають, а влада на це відкривати очі й не збирається. Така ніби необхідна реформа скасування держрегулювання лише прискорила підвищення цін. Через це люди багато в чому собі вже відмовили. Що потрібно зробити, аби купівля їжі не вдарила по гаманцям українців, та як повернути у їх раціон м'ясо, розкаже Ангеліна Олійник. З 1 липня цього року представники української влади скасували державне регулювання цін на продукти. Вони запевняли, це допоможе розвитку бізнесу та підприємців, а зростання цін, якщо і буде, то не суттєве. Проте одразу ж після цього кроку влади підскочила ціна на м'ясо, хліб, молочні продукти та крупи. З тих пір м'ясо для багатьох стало делікатесом. І зараз стараємося не покупати. Коштів не вистачає. Риба дорога, м'ясо дороге. Ну так і овочами, так своїми перебуваємо. Дорого, дуже дорого. Ну а що поділиш? Холодець всім хочеться на Новий рік. Зростання цін на продукти не припиняється. Дуже високі ціни, дуже високі. Прийдеш, та це півтисячі треба взяти, щоб щось купити порядочне. Та м'ясо вже почти не купуємо взагалі. От якісь відходи, там косточки. Хоча у Кабміні й переконують, що реформа проходить успішно, проте депутати партії «Відродження» переконані – повернути регулювання цін державою вкрай необхідно. У Верховній Раді є проєкт, який передбачає таке держрегулювання, та приймати його не поспішають. Нужно ограничивать наценку, нужно ограничивать и устанавливать жесткие цены, контролировать, особенно на детские продукты, продукты необхідні, основна група – це м'ясо, молоко там і так далі. Крім цього, депутат переконаний, перш ніж скасовувати держрегулювання, потрібно було переглянути споживчий кошик та розмір прожиткового мінімуму. Нужно увеличувати споживчий кошик і тот мінімум сьогодні, прожиточний мінімум 1700. Пусть правительство, навіть менше, пусть правительство спробує жити за таку суму. Треба це діло увеличувати. Все ж залишати ситуацію на такій сходинці депутати не збираються. Та будуть вимагати від Верховної Ради України прийняття законопроекту про регулювання цін. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини СТС. Традиційно до Нового року в Сумах влаштували ярмарок смаколиків. Аграрії з усієї області приїхали би задовольнити найвибагливіші смаки сумчан. У яку ціну обійдеться продуктовий кошик та який асортимент запропонували цьогоріч, розкаже моя колега Анастасія Островкова. З самого ранку до Сум приїхали товаровиробники з усієї області. На огляд сумчан широкий асортимент. Тут і ковбаси, і солодощі для малечі, а також новорічні красуні за цінами виробника. Щорічно департамент агропромислового розвитку влаштовує передноворічний ярмарок. Якісні товари за цінами сумських виробників вже не вперше змагаються із ринковими. Сумщина знаходиться у першій п'ятірці серед інших областей. Я вважаю, і в цілому аграрії вважаю, що це вагомий результат внесення для розвитку економіки не тільки нашої області, а в цілому України. Люди говорять, що це чудова можливість придбати продукти за меншою вартістю, ніж у магазинах напередодні новорічних свят. Горілку сумську дуже поважаємо. Хороші ціни, хороше качество продукції. Не і тільки і пользуємося. Хороший ярмарок, все, купили, що треба. А що купили? Що, скільки яблука коштує? Купили з Ахтирки, м'ясо з Ахтирського району, так що все в порядку. Самі ж аграрії зауважують, що незалежно від підняття вартості на продукти, попит на народні товари не зменшився. Торговля йде жваво, пиріжки добрі. Наша продукція користується вся попитом
без виключення. Мед, груші, яблука, різна ціна, 12 гривень яблука, груші 25, сюди, мед різний і 40, і 50, і 60. Це гаразд, дивіться, людей скільки, да, так що гарно йде торгівля. Найбільше м'ясо зараз беруть на свята, салчисон подобається всім, колбаси. Ну, я думаю, що люди задоволені нашою продукцією. Однак вражають містян не тільки на смак, але й приємно для ока. Зелені красуні до подоби багатьом. Продаємо ялинки по ціні від виробника – 45, 55 і 60 гривень. На ярмарку купили ялинку. 40 гривень от цього віддав. Де я познавати, треба було пораніше приїхати. Для завершення цілісної картини не вистачає лише вишеньки на торті. Вперше на цьому ярмарку сумські майстрині продають прикраси для ялинок та подарунки. Поласувати смачненьким та придбати подарунки для сім'ї і друзів завітав і губернатор. Зараз м'ясо вже придбав, горіхи, ну далі піду ще дивитись. Рибу поки що не знаю, тому що дружина не давала ще таке завдання, але зараз зателефоную їй, дізнаюсь, там потрібна риба, чи вона вже купила. Ярмарок чудово, ялинки вже всі розібрали, що ще раз говорить про те, що ярмарки необхідні і люди з радістю на них йдуть. Сумчанам обіцяють надалі влаштовувати подібні закупи до свят, аби українська кишеня не страждала, а на столі було завжди повно. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнка, Олександр Сокол. Новини СТС. Особливі діти в спорті. У Сумах відбулися змагання з карате серед дітей з особливими потребами. Цей вид спорту важливий для таких діток, тому змагання для них – свято. Хто став гостем на святі – далі у сюжеті. Пара карате – це вид спорту, який є стимулом для дітлахів з обмеженими можливостями та їх батьків, не тільки в плані фізичного розвитку. Це універсальний вид спорту, він загартовує характер. Пара карате – це вид спорту, яким можуть займатися діти з порушенням зору, ураження опорно-рухового апарату, ДЦП, ампутації або пороку розвитку кінцівок, спинно-мозкової травми, діти з інтелектуальними порушеннями. Это развивает и мышление, это специфический образ мышления, это координация движений, это, ну, все как бы физические качества. Мы должны покрывать амбиции этих детей, им нужно реализовываться. Вот как бы один из видов реализации – это карате. Цей турнір традиційний, він проходить щороку серед маленьких спортсменів міста. Діти з вадами змагаються в стилі вадакай. Спершу вони демонструють техніки ката – кожен самостійно показує рухи руками і ногами. Наступний етап – це вже боротьба попарно, в спарингу. Кожен з дітлахів має шанс проявити себе. За займані місця діти отримали медалі і подарунки. Цього разу спонсорами проведення змагання став кінотеатр «Планети кіно» в місті Суми. Вони привітали діток з перемогами і подарували квитки до кінотеатру на будь-які фільми чи мультфільми, які забажають. Коли у нас випала така нагода підтримати дітвору особливих дітей, то ми нею скористалися. Карате, розумієте, це не просто вид спорту, це система виховання, яка надає можливість людині не лише отримати якісь фізичні навики, технічні навики, але також укріпити свій дух, відчути впевненість собі. А ці діти, особливі діти, вони саме цього і потребують. На турнір приїхали діти з Полтави та Києва, які теж мають вади слуху. Є безліч досліджень, які доводять позитивний вплив навчанням, елементам карате на спосіб життя і поліпшення рухових функцій осіб з обмеженими можливостями. Та найкращим підтвердженням цього є дитячі щасливі очі. Подобається сюди ходити мені. Я сюди регулярно хожу. Как получается, да, у меня уже есть много навычек, и вообще чувствуется улучшение по здоровью. С 5 лет я сюда хожу. И что научился? Трем ката. У своє професійне свято, Міжнародний день кінематографу, представники «Планети кіно» в Сумах святкують благодійністю. Запланували і надалі допомагати і співпрацювати з Федерацією карате в області на благо дітей. Ірина Котлярова, Олександр Олексінко. Новини СТС.
Ось таким видався день. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найголовніше. Якщо стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добра, гарного настрою. Залишайтеся з нами. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не пропустіть.